Правоохоронці затримали в Запорізькій області російського інформатора, який у жовтні цього року влаштувався на роботу до відділення кібербезпеки до Запорізької обласної військової адміністрації. Так ось він хотів зливати інформацію про ЗСУ на півдні нашої держави, зокрема про оборонні закупівлі на території регіону. Ворожим кротом виявився житель Запоріжжя, інженер-радіотехнік за освітою. Раніше він працював на одному з місцевих підприємств, що обслуговує військову техніку. Підозрюваний з власної ініціативи запропонував окупантам свою допомогу у війні проти нашої держави. Для комунікації з ФСБ використовував анонімні чати у месенджері. Наразі зломисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми.